Вітаю всіх. Поки є можливість, така більш-менш тиша, то давайте поговоримо трохи про ситуацію по області. Залишається вона такою самою стабільно важкою. Російська армія почала вже дуже активно знищувати місто Сєвєродонецьк. Обстріли збільшились просто в рази. Обстрілюють просто житлові квартали. Знищують будинок за будинком, на жаль. У нас тільки за вчора офіційно десь більше 10 загиблих. Чому так кажу, що офіційно? Тому що ми реально не знаємо, яка кількість насправді людей загинула. Тому що така щільність обстрілів, що неможливо просто проїхати, подивитись кожну квартиру або кожне подвір'я. На жаль, воно так і є. Хлопці тримають оборону. Там я потім покажу ще відео. І танчики знищують, і особовий склад знищують. Багато зараз розганяється якоїсь там ситуації, що хтось там записує відео з приводу того, що десь хтось комусь щось не дає, там, чи зброю, чи ще щось. Ну, дивіться, там 10-20 людей, які їдуть з позиції і записують відео, це не Збройні Сили України. Будь-яка війна, вона десь показує різні боки людини, всіх, до речі. Можливо, якийсь нервовий зрив, можливо, ще щось. Я не буду давати їм оцінку, але з приводу того, що нема озброєння, згадайте Білогорівку. Розвалили так русню, що досі вони вже не намагаються туди лізти. Якось так. З приводу там підкріплені всього решти, я не буду називати номери бригад і казати, де і скільки заходить кого, тому що ворог так само нас дивиться і потім приймає певні рішення. Тож, ще раз говорю, війна, вся русня зараз зосереджена саме на Луганському і Донецькому напрямках. Вся повністю. Тому уявіть собі, з чим наші хлопці зараз мають справу. З якою навалою, з якою кількістю їх, з якою кількістю техніки та особового складу. Сказати, що їм важко, не сказати нічого. Все, що треба, автомобілі, чи якісь старлінки, чи тепловізори, чи броніки, чи можливо там лопати, чи квадрокоптери. Всім, от як тільки вони до нас звертаються, ми всім одразу їх забезпечуємо. Ті, хто звертаються там по автомобілі, можливо, буде якась там пауза, день, два, три, тому що ми так само не всесильні. Але десятки вже автомобілів передали. Десятки, не 10, не 20, а десятки. І далі будемо забезпечувати всім необхідним наших хлопців. Що стосується евакуації? Що ж, так я і казав, чим буде важче вивозити людей, тим, можливо, буде... більше буде людей звертатись, але буде важче їх забирати. Ми все одно будемо забирати людей. Все одно будемо їх вивозити. Поки є хоча б маленька така можливість. Там і поліцейські, і патрульні поліцейські, і волонтери, працівники військово-цивільних адміністрацій. Всі працюють над цим питанням, щоб вивозити людей. Так, дійсно, зараз набагато складніше їх вивозити. Набагато складніше. Кожна поїздка – це ризик для життя. Але все одно вивозимо. На нашому крокодилі броньованому ми вже завтра чи післязавтра всі нові колеса поставимо, тому буде трохи легше, трохи надійніше. Легше сказати ні, це неправильне слово, але буде трохи надійніше. Значить, ми знайшли три місця, де будуть випікати хліб. Я не буду казати, де саме, але домовили вже з тими, хто буде цим займатись. В одному місці це буде займатись ПРООН. Вони там все фінансують. Два інших це ми знайшли. Вони в різних навіть населених пунктах, тому питання по хлібу буде закрите. Нам везуть просто там декілька сотень тонн борошна, дріжджі везуть, вода в нас є.
Знову ж, ми отримуємо ще додаткові причепи і ємкості для води, як для військових ДМО, так і для цивільних. ДСНСники наші працюють саме над тим, щоб розвозити воду питну. Нам зараз передадуть таку систему, яка без пального, там, без електрики, працює на очищення води. Це наші працівники, керівництво водоканалу нашого домовились про це. Мені передадуть найближчим часом партію фільтрів з Америки. Ну, вона вже їде до нас, але я просто вже чекаю, коли безпосередньо ми отримуємо їх в руки і будемо розвозити і в Сєвєр, і в Лісік, і в гірську громаду. Так само ще дві швидкі допомоги приїдуть, одну одразу від Дюнгірську громаду, щоб там мали можливість так само або перевозити людей, або везти важких, хоча б кудись десь там вглиб Донецької області, а можливо і на Дніпро. Не дивлячись на те, що Русня зараз цілеспрямовано обстрілює лікарні, які знаходяться в Сердонецьку, тому медичному містечку, все одно лікарі залишаються, все одно вони стабілізують людей. По електриці, ну, все, що піднімаємо, хтось одразу зливає інформацію, і у нас багато вже прикладів, тільки піднімаємо десь електрику, тільки налагоджуємо десь мобільний зв'язок, одразу йде обстріл там протягом години і дуже-дуже потужний, дуже щільний. Тому ми наразі вже навіть не говоримо. Не говоримо про електрику, не говоримо про мобільний зв'язок. Намагаємо ще розставити декілька старлінків по штабам гуманітарним, по лікарням, щоб в принципі, могли з нами зв'язатись одразу або поліція, або волонтери, або працівники ДСНС. Розумію, що недостатньо так, щоб всіх людей забезпечити зв'язком, але, ну, на жаль, напевно, ми більше не можемо зробити в даному випадку при такій кількості просто обстрілів. Але хлопці тримаються, лінія оборони міцно захищена. Атаки, ну, цілодобово, просто нон-стоп. І авіа бомби скидають, і ракетами долблять. Ну, я ще раз говорю, зараз Луганщина, ну, це просто на піку от всієї навали Русні. Вірю в Луганщину, вірю в наших захисників. Продовжуємо працювати над тим, щоб людей, які все ж таки залишаються в укриттях, і зробили свій такий вибір, все одно, щоб в них була вода та їжа, а люди, які мають бажання виїхати, щоб вони мали таку можливість. Будемо вивозити стільки, скільки буде можливість така фізична. Тож тримаємось, все буде Україна, і перемога все одно буде за нами.